Привіт, наші шановні телеглядачі! Привіт! Ми вас раді бачити у нас тут в студії, в нашій новорічній атмосфері. Ми знаємо, що у нас зараз святкують люди такі новорічні свята, дійства, ялинки скрізь прикрашають і сяють у різних віконечках такими гірляндочками. І дуже така святкова атмосфера. Як ти взагалі збираєшся, наряджаєш, там, прикрашаєш свій будинок, ялинку і взагалі святкуєш Новий рік? Я прикрашаю ялинку, квартиру та допомагаю мамі готувати якісь страви. А ось скоро Різдво до нас надходить. Які страви будуть на вашому різдвяному столі? Не знаю. Якісь особливі, напевно, чи як? Я знаю, що обов'язково треба мати на столі 12 святкових страв новорічних, щоб Новий рік був благополучним, вдалим та багатим, та приносив дуже багато злагоди, достатку та миру в родину. А ще, які взагалі... А для тебе от святкування Нового року, чи як ти ще святкуєш Новий рік? Окрім, наряджаєш ялинку, прикрашаєш кімнату, і ще як ти з друзями, з родичами, до дідуся, бабусі відвідуєш? З друзями та їжу до бабуся та дідуся та бабусі, та святкуємо з родиною. А подарунки? Як ви один одному даруєте якісь подарунки? Так. Що за подарунки? Як ви їх купуєте? Як ви готуєтесь до купування подарунків? Ми купуємо самі. Купуєте подарунки? Так. Я знаю, що жителі США, вони купують, взагалі починають, і жителі Англії в тому числі, вони починають купувати подарунки аж за місяць до Нового року. Тобто, уяви собі, у листопаді місяці вони вже йдуть до магазину, вони вже знатимуть, що буде через місяць дарувати своїм рідним та близьким. А ти як взагалі ставишся до вибору подарунків? Як ти обираєш той чи інший подарунок, аби подарувати там другові там, або там... Мамі, татові, комусь ще? Я деякі подарунки роблю сама. Для мами, для тата. Ой, це чудово. До речі, власні подарунки, вони набагато краще і приємніше, так? Так. Дарувати, аніж якісь які ти купуєш. А які ти подарунки створювала власне? І що це були за подарунки? Відкритки. Листівки це були. Святкові листівки, це дуже класно. І ще які подарунки ти купувала або ще які? Сувеніри купувала. Загалом сувеніри, так? Так. А як ти вважаєш, які бувають подарунки взагалі? Як взагалі визначити, які подарунки подобаються людині? Це ж треба людину досконально знати, її смаки, там, що вона полюбляє. Так. І це дуже, як ти вирішуєш? Складно. Це складно. Бували такі випадки, коли ти дарувала подарунок, і людина просто його поклала десь у шкафчик, в шухлядку, і вона не використовувала цей подарунок? Ні. Завжди твої подарунки так. були в ходу, і вони подобалися. Це дуже здорово, оскільки подарунки, якщо їх дарувати, то треба бути впевненими, що вони знадобляться у використанні, в побуті цим людям. А як ти думаєш, а як Дід Мороз дарує дітям подарунки? Він же ж не знає кожного. Хто чим займається, хто чому, взагалі, чим дитина цікавиться. Як ти думаєш, як Дід Мороз обирає кожному подарунки? Діти пишуть йому листи. А ти пишеш листа Діду Морозові? І який ти останній лист писала Діду Морозові? Я просила у нього планшет. І він здійснив твоє бажання. Це дуже класно. І ти щороку пишеш йому листа? Так. Це дуже класно, дійсно таке. І дарувати подарунки і друзям, і очікувати подарунки від них, а також, коли ще тобі Дід Мороз дарує те, що ти хочеш, це взагалі здорово. А ще про друзів, до речі, як ви з друзями зустрічаєтесь на Новий рік, там, даруєте, обговорюєте, там, хто кому що подарував? Так, обговорюємо. До всіх Дід Мороз приходить, друзі. Так. І нікого не ображає. Ні. Це дуже класно. І зараз хочеться, до речі, запитати у наших чомусиків, хто такі друзі і що це за люди такі, і чи дійсно вони відіграють важливу роль у нашому житті. Дивимося. Друге – тот, кто дружит с другим. Друзья, дружба нужна для того, чтобы не грустить без друга, потому что не очень интересно жить. С другом можно поиграть там. Вот. Даже же у некоторых взрослых есть друзья. Тот человек, который... Ты, например, там попал в чужое место, и ты боишься, он тебя защищает. Еще ты там пришел в парк погулять, и ты там встретил себе мальчика или девочку, и ты потом с ней познакомился, и потом вы все всегда вместе. Друг – это человек такой, что не бросит в обиде. День друзей – это когда друзьям дают подарки и приз дают. Бывает такое, что... Девочка и мальчик вместе дружат, а не только девочка с девочкой или мальчик с мальчиком.
для того, щоб дружити, общатися і розвиватися. Спочатку можеш познайомитися, потім ти скажеш, як тебе звуть. І можна... Мене звуть Діма, Ваня, Данил. Просто познайомитися, сказати, скільки тобі років і все. Мій друг – це Сима, тому що я його люблю. І ще мені подобається, коли він зі мною грає. Якщо денег нет, не йди к врагу, йди к другу, він тобі денег даст. Ну, то такі у нас друзі, і дуже багато таких друзів, дуже цікаво мати. Чим більше друзів, тим більше подарунків ти маєш кожному подарувати, кожному дати цей подарунок і взагалі кожному привітати. Головне, не забувати про своїх друзів, навіть у новорічну ніч. А ти не забуваєш про своїх друзів? Ні, ніколи. Це дуже класно. А ще дуже багато народів світу, вони також між собою спілкуються, дружать і взагалі якось обмінюються подарунками. І незважаючи на те, що деякі народи, ну, взагалі у деяких країнах відзначається Новий рік, взагалі в іншому місяці, але також не забувати їх вітати з цим нам необхідно. Які ти ще знаєш країни, в яких Новий рік святкується от якось по-особливому? У Іспанії на Новий рік їдять виноград. Треба з'їсти 12 виноградин під удар годинника, для того, щоб здійснилися усі мрії. І як ти користувалася цим от методом таким унікальним ще на Новий ні. рік? До речі, не дуже таки непогано скористуватися, з'їсти 12 виноградин, так? Це так. Під кожен удар годинника треба з'їсти дати одну виноградину. І при цьому загадувати бажання, напевно, так? Так. Це 12 бажань можуть здійснитися у цьому прийдешньому році. Тобто наступного року обов'язково повторіть цю спробу і подивимося, що взагалі, чи всі бажання виконаються впродовж цілого року. А ще я знаю, що у квітні 13-го числа Новий рік приходить у Шрі-Ланку і в Непал. У Лаосі, столиці Тибету, це свято відзначають 14 квітня. Тобто, бачиш, такі весняні свята. Новий рік у квітні відзначають ці країни. Також ще не дивно, що Новий рік це деякі народи зустрічають улітку. Ну, тобто, також вони святкують і на пляжах, і коли все довкола квітне та пахне і зелені, ну, Новий рік приходить і у такі країни. Ну, а як же святкувати інакше, коли там тепло, сухо і постійно сонце сяє, а Новий рік треба якось зустрічати при цьому. А як ти думаєш, а ти б зустрічала б Новий рік десь на пляжі? Ні. Чому? Ну, тому що Новий рік завжди зимою у нас. Тобто для тебе це стандартний Новий рік, має бути сніг, мандарини, олів'є на столі? Так. А до речі, стосовно столу, як ти думаєш, а у тих країнах, де немає мандаринів або бананів, як, що вони там, що вони готують? Банани. Банани. А наприклад, в країнах Африки Новий рік, я гадаю, що взагалі класно справляти, тому що все своє, все свіже, ще на спальмі дістав банан, і тобі вже чи мандарин, і вже й Новий рік, ось уже на готові. І ще давай наостанок привітаємо наших маленьких телеглядачів з нашими святковими днями, з нашими новорічними святами і побажаємо їм, власне, якісь певні гаразди. Я бажаю щастя та щоб усі ваші мрії збувалися. Ну так, і наостанок я вам також бажаю, і всі ми вам бажаємо у цьому році, щоб виконувалися ваші мрії, щоб до вашої оселі заходило якомога більше щастя та якомога більше приємних сюрпризів, і щодня ви мали посмішка на обличчі і не сумували, звичайно. Ну, а також ми вам цьому допоможемо зігрівати ваші теплі серця і дарувати вам приємні враження. Ну, а зараз ми вам пропонуємо наш подарунок різдвяний – це мультик. І на сьогодні ми з вами прощаємося і бажаємо вам приємних свят. До побачення.